читаючи ноги своїм ученикам, показує своє смирення, показує свою любов своїм ученикам і апостолам. Сама пішла на вулицю погуляла, сама пішла на вулицю погуляла. Безпосередньо з людьми, залучити їх до створення нашої громади, до реалізації всіх проєктів, до ідей, створення стратегії розвитку. Мудро вчинив наш голова, що він, перш за все, після створення відразу прийняв рішення, ми маємо створити, розробити нашу стратегію, а потім уже відповідно стратегії розвиватися.